наш герой надзвичайно любить подорожувати. Аби враження були повнішими і цікавішими, звідусіль він привозить кружки, карти, магнітики та монети. Отож, про колекцію подорожей сьогодні у програмі. Знайомтесь, це Олег. Вітаю, Олег. Вітаю. Олег, ти якраз яскравий приклад того, що колекціонувати можна різне. В тебе так склалося, що у всіх твоїх колекцій мусять бути подорожі. Отож, як все розпочиналося? Знаю, навіть з 4 років вже ти пробував подорожувати. Подорожувати я справді почав досить рано. Перша моя історія почалася в моїх 4 роки, коли я з моїм другом мали мрію. Ми дуже хотіли побачити потяг, справжній потяг. І ми зібрались, домовилися і пішли на цукровий завод, біля якого ми жили. Пробралися на територію заводу, знайшли справжній потяг, паровоз, який стояв, щось там очікував, нікого біля нього не було. Ми залізли в цей потяг, ми набрались дуже багато вражень. І перша наша подорож була такою, що за нами шукало півселища, поки бо пропало двоє дітей. Так що фініш був такий, що я трохи дістав від батьків, але своєю подружею я був дуже такий задоволений підвраженнями. Потім так в 6 років мене батьки взяли з собою в Польщу. Вони їздили торгувати, так як в той час, в 90-х роках. Дуже багато людей їздило, в нас купляли товари, перепродували, і одного разу мене взяли з собою. Я був також, в мене були такі враження, як тут дитячі перші враження, коли поїхати за кордон, і там якесь інше життя, і люди по-іншому розмовляють. І також своєю подорожею був в захваті, насправді, в цієї подорожі. А що стосується моїх захоплень, коли я вже зрозумів, що з кожної подорожі дуже добре брати якусь частинку з цієї подорожі. І пізніше, коли ти її розглядаєш, дивишся, згадуєш, можна справді приємні моменти згадати. Тому що саме в подорожах найприємніші моменти проявляються, коли бачиш щось нове, цікаве і, власне, можна ту краплинку того щастя з собою взяти і тримати його вдома. Мабуть, у кожного туриста, повертаючись додому після мандрівок, назбирується чимало копійок. Власне, кишенькова колекція на здачу тернополянину Олегу Синовцю й підказала – потрібно архівувати емоції. Сьогодні у гаманці назбираного грошові одиниці багатьох країн світу. Монет спочатку я не колекціонував. У мене спочатку були звичайні радянські монети, наприклад, але тут є досить таки і древні монети, з 40-го, наприклад, року є монети. І пізніше їздив за кордоном, і час від часу у мене залишалися копійки різні. Чи це євроценти, чи це польські злоті, чи це були інші з європейських переважно країн, чи там з Єгипту. І в мене завжди залишались ці копійки. Кишенькова колекція? Так, кишенькова колекція. Я їх завжди збирав в одному місці. Одного разу я зрозумів, що в мене їх зібралося досить таки багато, і вони просто так скидані, і я з ними нічого не роблю. Я спробую їх поструктурувати, я їх гарно поскладав, і думаю, як ж це їх гарно оформити, щоб воно було і компактно, і зручно. І я так довго, недовго думаючи, я взяв скотч. І на скотч я почав наліпляти монетки. З другого боку я також скотчем заклеїв, і вийшли такі ленточки з монетами. Тут вони поструктуровані по країнах, по тематиках. Гроші завжди вважалися візиткою своєї країни. Це своєрідне мистецтво, у них прочитується рівень розвитку, історичні та культурні цінності, традиції. І так через символи та особистості передаються у номіналах загальна опізнаність – англійська королева, єгипетські піраміди, індійська культура. Гостював свого брата в Польщі, він проживає в Польщі, і він мені спрезентував монету індійську. Я вже не пам'ятаю, звідки він її взяв, але монета досить таки цікава, і вона 68-го року, наприклад, монета. Ще мені дуже сподобалась монета, коли я був в Норвегії, там монети є з дірочками.
І, власне, монета з дірочком, тобто так незвично, тому що не кожного дня бачимо такі. Такі, власне, монети. Потім монети з Єгипту, вони такі досить незрозумі, там навіть по цифрах важко по номіналу визначити, що це за цифра. Потім, наприклад, є й монета, де я купляв, наприклад, Сорочинський ярмарок, Полтавська область, коли я там був на цьому ярмарку, я купив монету іменно Сорочинський ярмарок. Це є 5-гривнева монета, і, власне, вона от такого плану, ця монетка. Просто сувенірна. Ну, в мене сувенірних небагато, але вже я додав її до цієї колекції. А ще багато міст Європи Олег буквально протоптав. Країна за країною, традиції плюс зустрічі, і на згадку, як правило, була мапа з місця подорожі. Із картою легше та швидше орієнтуватися, каже співрозмовник. Раніше не було GPS-ів, смартфонів і так далі, і ми користувалися картами. Користувалися звичайними картами. Я знайшов один хороший спосіб, мені, правда, підказали мої друзі, що можна зайти в будь-який готель чи хостел і попросити карту міста. І там задоволенням цю карту давали. Тобто, ну, це вже мається на увазі в містах, де туризм розвинутий. І, власне, ми заходили, чи спочатку купляли карти, але потім дізналися про цей спосіб, ми почали заходити в готелі, просити карту міста, і по цій карті ми вже орієнтувалися. По-перше, такі карти зручні, тому що там нанесено зразу історичні місця, різні історичні місця. Ми легко маршрут прокладувати. Наприклад, в теперішній час можна користуватися GPS-ом, але він вже, чесно кажучи, або техніка підводила, або GPS підводив. І це трохи, це по-інакшому, скажімо так. А карта, можна якісь помітки робити, вона вже залишається. На майбутньому можна згадати, де я був, що я бачив і так далі. Тобто, це вже лишається на пам'ять ці карти. У мене є також і по Україні, є багато європейських карт з різних міст. І іноді, коли в мене більше вільного часу, я беру, розкладаю і згадую, яким я маршрутом ходив, що я бачив, де я бачив. Обов'язково на путівнику позначають туристичні маршрути з архітектурними пам'ятками, музеями, враховують історичні та культурні зупинки. Зразу важко взяти карту і бачити, чи вона ця карта, чи точна, чи не точна, це вже пізніше випливає, коли я вже ходжу по маршруту, і вона деколи дуже малий масштаб для карти. Тоді вже дуже складно, коли треба якимись вуличками приходити, тоді вже складніше. Я пам'ятаю, раз я гуляв, якщо не помиляюся, в Відні, і ми спішили, і дуже треба було нам дійти до одного місця терміново. Я карту взяв, відкрив, і, власне, отако перед очами її ніс. І так ніс, так уважно йшов, дивився, не могли попасти на те місце, що аж в слуп я війшов. Була і така історія. Але, слава Богу, все нормально, ми встигли. І ми таки вибралися з Відні, бо ми спішили, здається, на автобус, щоб повернутися з того міста. Так що, так, важливе має значення. Мені особисто дуже подобаються карти, де є саме центр міста, і там, де гарно позначені позначки, наприклад, соборів чи якихось їхніх пам'ятників. І ці всі точки, вони з боку по карті гарно розміщені, тобто описані. Тобто по карті самі є точки розміщені з малюнками, і щоб це було гарно візуально оформлено, тобто ці карти. Особливо це стосується центру міста, тому що міста є в центрі історичне місто, далі розбудовуються вже житлові райони, там вже не настільки цікаво. Я, наприклад, часто гублюся у картах. От як правильно і звідки треба починати читати карту? От можеш взяти якусь карту і покажи, щоб легко було орієнтуватися в ній. Я знаю люди, які губляться в картах. Самий кращий спосіб – це, наприклад, коли ви йдете, то карту краще перевертати. Тобто, коли завжди йдеться, тобто люди, які губляться, тобто мені достатньо так тримати карту, я орієнтуюся, тому що треба ще, хто як орієнтується в просторі, ще знати.
А цей, кому важко, це потрібно карту, коли йду прямо, коли я повернув карту, перевернути і тоді так йти. І так можна карту крутити і дійти відповідно тієї точки. Це, напевно, самий простий, самий оптимальний спосіб, щоб не блукати. Ну і потрібно хоча б, щоб навчитися, потрібно просто самому спробувати взяти цю карту і прокладати маршрут. Я замітив таку особливість, коли я прокладаю маршрут, зі мною йдуть друзі. Я дуже сконцентрований, уважний, я прокладаю все, я все запам'ятовую, як на карті, так і місця. Але коли друзі, хтось вже бере на себе цю відповідальність, іде, і ми вже всі йдемо, я відпочиваю, дивлюся по боках, цікаві місця, але я нічого не запам'ятовую, як ми по якому маршруту пройшли. Тобто, як мені би сказали, так, вернися назад там з точки А, звідки ми почали маршрут, я б ніяк не повернувся без карти. Тобто, треба було б десь знавати, питати. На відміну від закордонних карт, українські у макетуванні значно програють. Багато лишньої інформації через рекламу подають видавці. В результаті турист просто губиться. Мені дуже не подобається, це бувають, роблять карту, і одна друга карти, по суті, це реклама. Тобто карта маленька посередині, а зверху все обклеєно по боках рекламою. Тобто, якщо рекламу розміщувати, це в якихось розумних межах цю рекламу розміщувати. Я раз бачив карти, де розміщена реклама хостелів і готелів по боках карти. Тобто не реклама, тобто реклама готелів, хостелів, але вона потрібна, тому що якщо турист бере карту, то він відповідно йому, можливо, доведеться шукати нічліг, то це зручно. Щодо карти Тернополя, ну, досить таки мені подобається, то також є умовні позначки, і вони досить таки зручно, ну, так якби відображаються, що навіть для туриста це не є складно зорієнтуватися. Тим більше місто в нас не є таке велике. Потрібно нам також видавати карти на англійській мові, тому що, орієнтуючись на туристів, особливо це стосується міст туристичних, це Київ, Львів, в Тернополі також я бачив карту на англійській мові, але не маю, на жаль, в себе. Коли я заходжу в готель в Європі, в якомусь з європейського міста, і прошу дати мені карту, без проблем вони з посмішкою дають, чи там я беру, де стенди є, можна підійти і взяти цю карту. В нас з цим трохи складніше, насправді. Тобто, чи я був в Львові, ну, я щось не бачив. Треба купувати. Треба переважно купувати, так. У нас ще, власне, до цього рівня не дійшов сервіс, щоб можна було безкоштовно цю карту взяти. В цьому такий маленький мінус. Найцікавіші подорожі країнами Скандинавії. Звідти багато вражень і сувенірів. Це років 6 тому я подорожував по Скандинавії, по скандинавських країнах. Я полетів до наших друзів. З своєю подругою ми полетіли в Осло. Потім ми з Норвегії доїжджали вже на автобусі до міста Карлстад, таке є місто Карлстад в Швеції. І ми там вже тиждень жили в наших друзів. За цей тиждень часу ми відвідали Стокгольм і відвідали Хельсінкі, столицю Фінляндії. Власне, ми доїжджали дуже цікаво, тому що ми плили великим лайнером від Стокгольма до Хельсінкі. І коли ми прибули в Хельсінкі, то відповідно також ми взагалі міста не знали і не було кому нам показати це місто. Ми також на лайнері вже були карти, можна було взяти безкоштовно. Ми цю карту взяли, скористалися, проклали собі, поки ми їхали, плили лайнером в Хельсінкі маршрут, куди ми маємо піти, щоб побачити. І, власне, то я так думаю, чи в Хельсінки, чи в Стокгольмі, коли ми гуляли по місту, нам також дуже знадобились ці карти. В той час, 6 років тому, смартфонів ми не мали, і в нас був тільки один вихід – це мати карту міста. Або, ну, і відповідно запитувати людей, які підказували нам різні цікаві маршрути чи цікаві місця. Також нещодавно на форумі видавців Олег прикупив карту світу, Європи та України. А на горищі відвів спеціальне місце для своїх захоплень. За допомогою карт хоче відтворити свою мапу подорожей під відкритим небом.